Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FarmLive. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми говоримо про Google Pixel 7 Pro. Отакий причудовий, що вже в моїх руках знаходиться. Там його коробка і моя мордяка вже заблюрена, і ви традиційно читаєте коротенькі технічні характеристики апарату і намагаєтесь їх, ну, хоча б приблизно запам'ятати, тому що в сьогоднішньому відео не буде розжовування мегапікселів, гігагерц і всього такого іншого. Чому? Тому що сьогоднішнє відео знімається виключно для того, щоб показати вам комплект, поділитись з вами першими враженнями по апарату і зібрати ваші питання по ньому, тому що я на них збираюсь відповідати традиційно або в рамках огляду, або в рамках досвіду з експлуатації цього самого апарату, якщо я такий встигну зняти, адже, на жаль, в мене не так багато часу на спілкування з ним. Перед тим, як ми будемо дивитись на комплектацію, питання варто задавати в коментах під цим відео. Перед тим, як ми будемо дивитись на комплект, я скажу слова подяки друзям нашим із магазину Pixaphone. Посилання на їх соціальні мережі ви знайдете в описі цього самого відео. Я дуже сильно рекомендую звернути на них увагу, адже у хлопців зараз стартує розіграш, ну а можливо вже стартував день чи два тому, коли вийде це відео, в рамках якого можна виграти цінні, цікаві, дійсно круті призи. Звертайте увагу, як мінімум, на Інстаграм. Бажаю удачі кожному з вас. Тож, що у нас в комплекті, окрім смартфону? А окрім смартфону, в цій чудовій білій коробочці можна знайти книженцію, котра являє собою інструкцію з експлуатації, і прямо в ній є вкладочка з сім-тулом для відкриття лотка під картки. Окрім того, є адаптер з Type-C на Type-A для підключення аксесуарів. Ну і, само собою, є кабель для синхронізації і заряджання Type-C. Type-C, на жаль, більш нічого цікавого в коробці нема. Така я сій час мода. Тепер ми дивимось на сам апарат. Дивимось, що таке Google Pixel 7 Pro. Це отака величезна скляно-металева балумба, котра все одно дуже приємно лежить в вашій руці. Тут ми бачимо величезну металеву вставку, а можливо це навіть дійсно одна деталь, одна величезна металева деталь, як я розумію, сталева, з огляду на масу апарату, тому що він досить такий важкенький. І в ній, в цій деталі, вписані спалах, мікрофон системи шумозаглушення і раз, два, три камери. Виглядає епічно, кльово і не як у всіх, що дуже важливо в наш непростий час. Отут під шклом є красивенський малюнок з логотипом компанії «Гольо-Гольо». На фронтальній панелі складно не помітити екран, котрий тут також дійсно є. І він, ну, сумарно потужний, великий, масивний, але, можливо, по ось цьому блікові, котрий перетікає не дуже плавно, ви можете зрозуміти, що екран у нас вадапад. Комусь це дуже сильно сподобається, комусь це не сподобається. Але так зараз модно, і тому Google Pixel 7 Pro саме такий. Але, заспокою багатьох, він не дуже сильно вадапад, тому змиритись з цим можна. Єдина проблема – знайти буде якісне захисне скло або плівку захисну, котра повністю закриє екран, а не лише от оці от фронтальні, не злизані 90% всієї площі. Тут уже вам вирішувати, наскільки це для вас важливо. В самому вверху, якщо так можна казати, а так казати не можна, але ми так скажемо. У нас можна помітити фронтальну камеру, що врізана в екран, а в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань живе розмовний динамік. В принципі, в цьому плані, як у всіх. Рамки не дуже великі, дивитись на цей екран сумарно приємно. Є у нього тільки один серйозний недолік. Він дуже сильно дісідімить. І так сказали хлопці із зарубіжних оглядів. В мене, на жаль, техніки для заміру нема. Сам я тут дісідімінгу не бачу. Але звертайте на це увагу, якщо для вас це критичний і важливий момент. Рухаємось далі по корпусу. На верхній грані можна знайти частинку інопланетного корабля, за котрою ховається 5G антена апарату. Тут ще один мікрофон системи шумозаглушення. На нижній грані знаходиться Type-C порт, котрий ви точно бачите. І дві такі от, я не знаю, дві зони перфорації. Тут знаходиться мультимедійний динамік, тут знаходиться розмовний мікрофон. На правій грані у нас живе кнопочка Power. Ось вона.
а під нею качель регулювання гучності. На протилежній грані, отут прямо біля мого пальця, де я тримаю, знаходиться лоточок для підключення SIM-карт. На жаль, фізичну сімку в смартфон можна встановити тільки одну, але я всіх заспокою, кому дуже хочеться юзати Dual SIM функціонал апарату, що тут є підтримка eSIM, чуть не сказав uSIM. Так от, eSIM тут також є, і тому можна використовувати і мошку, і відразу дві сімки, і віртуальну, і фізичну. Зібрано апарат якісно, в руці він сидить бомбезно, користуватись ним приємно. Особливо, якщо ви уже колись мацали щось там типу iPhone 12 Pro Max, чи щось таке, тобто щось велике. Якщо ви переходите на такий апарат з якогось там, боже упасі, iPhone SE першого покоління, він буде здаватись вам неймовірно великим. І це саме той гаджет, котрим хочеться користуватись без чохла, тому що він виглядає багато, тому що він виглядає не як усі, і він такий реально монструозний. Це приємні відчуття, гольо-гольо, моє почтення, дійсно зробили хорошо. Але якщо у вас не Google Pixel 7 Pro, а наприклад, якийсь там Redmi Note, чи iPhone один із останніх, чи ще щось таке, я рекомендую вам звернутись до наших друзів із Zvuki.ua для того, щоб підібрати у них аксесуари захисні для вашого смартфону. Чохли, плівки, шкльо і також ще дуже багато чого іншого. Навіть шкльо, вибачте, чохли для тих же AirPods, у них також, здається, є. Посилання є в описі. Величезний вибір і чудовий сервіс. Що ще хотілося б сказати вам по корпусу? Ну, по-перше, мене все ще харить, якщо можна так висловитись, те, що спочатку у нас іде кнопочка Power, а вже під нею є качелька регулювання гучності, і мені не зрозуміло, хто це вигадав і хто нав'язав всім фанатам серії Pixel, що так зручно. Вони тепер звикли, і вони всім доводять, що так зручно. Але ми то з вами знаємо, що зручно це коли навпаки. Але у кожного своя правда. Далі, внезапно, в смартфоні Google Pixel ми можемо знайти таку чудову річ, котра зветься Face Unlock. Не Face ID, але Face Unlock. Як ви бачите, я показую йому мордяку, і у нас міняється значок замочку. Тобто у нас уже проходить розблокування по мордяці. Тут треба свайпнути, але в налаштуваннях можна зробити так, щоб свайпати не було потрібно. І це досить зручна хрінь. Окрім того, в смартфоні є сканер пальчика. От я мордяку відверну, і сюди так, от я промахнувся, вибачте, це мої помилки. Я просто не дивлюсь спеціально на смартфон, щоб не спрацьовував Face Unlock. Я дивлюсь в об'єктив камери. Не в об'єктив, а в екранчик. Як ви бачите, чудово працює і те і інше. Тут претензій нема. По корпусу претензій нема, все круто. Послухаємо динаміки. TX Lindemannstein Auf, ваш любімінький. Гучність на максимум. Поїхали! Як ви почули? І як ви побачили, стереопара в апараті є, але реально верхній динамік просто от реально підспівує нижньому, вони не співають разом. Той, що верхній, він так трошечки допомагає. І всі низькі частоти живуть знизу. Тобто, хочете, щоб бумкало? Не заслиняйте. Саме не заслиняйте нижній спікер. Послухаємо трошки м'ястя. Якось так. Звук відносно якісний, але віддає якимось металевим присмаком, і мені, відверто кажучи, це дуже сильно не подобається. Що ще буде в сьогоднішньому відео? Будуть результати синтетичних тестів, адже півтора з них я прогнати встиг. Перед вами тест батарейки в PC Mark. І як ви бачите, ми маємо 7 годин екрану, і це дуже непоганий результат, тому що, наскільки пам'ятаю я, от шо-шо, а от по автономності пікселі прям бімбою не були ніколи. А отут, от, ну, 7 годин це прям дуже добре на максимальній яскравості. Це дуже добре. І окрім того, у нас є скрін з Antutu.
де ми маємо умовні 800 тисяч папуг. І це, ну, типу, непогано, але якщо я правильно пам'ятаю, то умовний Galaxy S22 Ultra, котрий вийшов, вибачте, ну, не рік, але більше ніж півроку тому, видає наскільки на 200 тисяч папуг більше, чи на 180. І є така от теорія в мене в голові, що з точки зору продуктивності системи Pixel королем зовсім не буде. Але про це я вже розкажу вам в огляді. Ну і само собою, на завершення кілька прикладів фотографій. І відразу попереджую, я їх вже наштампував, мабуть доштамповувати вже і не буду. Їх і в огляді не буде так, що прям супер до хріна, особливо ночних. Чому? Тому що з економією люхтрічества вуличне освітлення вимкнене повністю у нас, і єдине, що ти можеш спіймати, це світло від проїжджаючих машин або вітрин магазинів. Тому не сильно пофотографуєш, на жаль. Але щось я таки наштопав. Отакі от мої перші враження від цього апарату. Він і я забув прокоментувати, Always On, як ви бачите, є. Гаджет приємний. Користуватись ним хочеться. Але ціна, я її спеціально не буду озвучувати, ви можете в інтернетах пошукати самі. Чи віддав би я за таку трубку такі шалені гроші? Поки що мені здається, що ні. Але він, блін, приємний, і якщо ви десь реально зможете його придбати за якісь адекватні гроші, або він реально з цінником від виробника, він просяде дуже потужно в найближчі кілька місяців, то труба мені вже подобається, і, типу, якщо бабос є, кишеня дозволяє, то, мабуть, що можна брати. Але подивимось і все розкажу в огляді. Тож чекайте, а я чекаю від вас питання по цьому чудовому апарату, котрій ви залишите, що очевидно, в описі цього ролику. Це десь 45-й дубль запису цього відео, тому я повторю, що воно знімалось. Я просто не пам'ятаю, чи казав я це в цьому дублі. Що це відео знімалось головним чином, щоб ваші питання оці самі по цьому апарату зібрати. Ну і відповісти на них в рамках огляду і досвіду з експлуатації. На цьому у мене все. На прощання висловлюю подяку нашим патреонівцям і спонсорам. Їх імена і ніки ви бачите вже на екрані перед своїми очима. Дякую величезне цим людям. Вже пізня година і в мене трошки клинить мозок. За їх підтримку, тому що саме завдяки їх підтримці наші проекти і продовжують свою роботу. Основне фінансування саме звідти і йде. Отака от ситуація. Хто хоче долучитись до підтримки, уперед, мені буде дуже приємно, усі необхідні посилання є в описі цього відео, а під самим відосом, прям під вікном відео, є кнопка спонсорства на YouTube. А на Patreon посилання. Дуже дякую, що дивились. На все добре, слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!